На передових позиціях армійців поблизу Авдіївки в день порівняно тихо, а щойно сутеніє, починаються обстріли. Услід за піхотною зброєю найманці застосовують і міномети. Іноді на наші позиції прилітають боєприпаси з токсичним начинням. Подробиці знає Руслан Смещук. Передові позиції висунені за Авдіївську промзону. По словах військових, зараз тут стоїть тиша. Тиша, в їх розуміння, це коли періодично лунають автоматні постріли, а іноді навіть прилітає щось більш важке – гранати або міни. Це наче лабіринт сотні метрів окопів, бліндажів, зруйнованих будинків та дощенту спалених посадок. Позиції бойовиків та армійців майже впритул. Навіть можна бачити ворожі прапори. От 30 до 120 метрів. Зависить, де, ну, від якого поста. Буває, навіть бачимо, як в них передвігається все повністю. А техніку слышите, не слышите? Часто. Останні днів два часто вона гудить. Пару днів назад танк був, тоді шишар вчора, з утра. Ну і так. Якісь там жигулі. Активна стрілянина зазвичай починається уночі. За нею у бій вступає більш потужна зброя. Так, тиждень тому вояків обстріляли мінами калібру 120 мм з невідомою хімічною речовиною. Осколки вже 7 днів, як лежать, і кожен день ми замічаємо, що вони іспаряються. Тобто вони лежать на сонці і, допустим, видно, що від них йде іспарення, тобто воно як облако диму якесь, а конкретно що, ми не можемо це зрозуміти. Попри те, що минув тиждень, вони й досі активні. Військові припускають, що це може бути один з різновидів фосфорних боєприпасів, а вони заборонені усіма міжнародними конвенціями. Перші дні взагалі він повністю весь горів і переливався зеленим цветом. Фосфор, скоріше всього. Ну а що ще може? І хоча навкруги війна, хлопці знаходять час на розваги. 58-річний харків'янин Сергій пише окопні вірші. Не позавідуєш піхоті царисів вижжених полей, несуть вертушки в Дніпр, в Одесу, отчизни вірних синовей, не ползавших під баб'єю юбкою, скупай справки у врачей, вступив і в бой з кремлівською клікою, за дом родной і за дітей. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер».